16 травня приблизно о 23:08 російські війська, за даними Генерального штабу Збройних сил України, обстріляли Миколаїв двома крилатими ракетами морського базування типу «Калібр». Попередньо пошкоджено торгівельний центр, автосалон, зупинка громадського транспорту, об'єкт промислової інфраструктури та багатоквартирні будинки. Поранення отримала одна людина. Охороняли об'єкт, скажімо так, десь около 11, коротше, слышали хлопок, потом посыпался, короче, потолок, окна повылетали, ну хорошо, мы возле окон никто не сидел, были, сидели возле стеночки, так тупо повезло нам. Смотрим, пожар схватили, короче, они тушители, начали тушить, ну тут минут через 5-7 подъехали пожарные, ну и они уже заняты своим делом, а мы как бы уже просто присутствовали, ну и периметр охраняли. На зараз задіяні комунальні служби, близько до 50 осіб, які займаються зараз прибиранням уламків з дороги, зелених зон, паркових зон, задіяні для видачі матеріалів, таких як плівка та ОСБ, щоб мешканці постраждалих будинків, а це 6 будинків багатоповерхових, постраждали для закриття вікон плівка або ОСБ. Десь близько 23:10 була велика спишка і вибух, винесло вікно, скло, вже поприбирали майже все, але ось наслідки. Ну, я приїхала, так мені треба в лікарню було, мої діти, дякувати Богу, в селі з бабусею, з дідусем. Все, що встигли зробити, це зорієнтуватися від хвилі просто. Коли відштовхнуло з кроваті, рачки переповзли до прихожої, щоб на, бо якраз ліжко стоїть коло вікна, і де все стекло вибило, якраз воно туди і попало на те ліжко.